Всім привіт! Сьогодні я вам покажу процес налаштування даного роутера, також розкажу всі його детальні налаштування, а в кінці розкажу його переваги, недоліки та досвід використання. Тож обов'язково додивіться це відео до кінця. Для початку розкажемо, що куди підключається. Сюди підключаєте ваш блок живлення, який йде в комплекті з пристроєм. Сюди ви підключаєте ваш Ethernet кабель, який йде від вашого джерела інтернету. Це може бути ваш оптичний термінал або інше джерело інтернету, наприклад, від звичайного свіча чи якогось іншого пристрою. Далі наступна група портів – це 4 гігабітних порти, які дозволяють підключити ваші пристрої по кабелю. І остання кнопка, вона виконує функцію VPS, це так званий швидкий режим підключення до нашої мережі, а також вона виконує функцію скидання всіх налаштувань до заводських, так що будьте з нею обережними. Перед налаштуванням хочу вам показати цікаве порівняння. Ось яку швидкість видавав мій попередній роутер компанії D-Link, якому вже, мабуть, більше 10 років, який видавав через Wi-Fi лише до 50 Мбіт швидкості для всіх пристроїв, що до нього були під'єднані. Тест швидкості я робив на різних сайтах, і причому тестував не через Wi-Fi, а через кабель. Тобто фактично це той максимум, який міг видати цей роутер, при тому, що тариф у мене підключений на швидкість 300 Мбіт, а не 100. Тепер, як то кажуть, відчуємо різницю. Покажу вам тест швидкості вже цього налаштованого роутера, теж на двох різних сайтах. Як бачите, на одному з сайтів показує швидкість у 7 разів вищу, ніж було на попередньому роутері. Там було 92 Мбіти, а стало 662 Мбіти на секунду. І відповідно швидкість передачі даних від нас в інтернет теж зросла на порядок. Розпочнімо процес настройки. Для початку, після того як все підключили, вводимо в браузері в адресній стрічці або цифри, які ви бачите на екрані, або адресу у форматі тексту. Я більше довіряю цифрам, тому використовую саме цей формат. Це ви, до речі, можете робити як зі свого смартфона, планшета чи комп'ютера, через кабель або по Wi-Fi з'єднанню. Спочатку роутер у вас запитає новий пароль. Вводимо його і натискаємо «Продовжити». Після цього ми потрапляємо на ось таку сторінку, де потрібно спочатку вибрати ваш часовий пояс. Для України це UTC плюс 2.0. Шукаємо там, де в списку є Київ, і обираємо. На наступній сторінці обираємо тип з'єднання. Для більшості випадків вам потрібно буде вибрати динамічний IP, або можете натиснути кнопку Auto-Detect, і тоді роутер сам визначить, який у вас тип з'єднання. Натискаємо далі, і на наступній сторінці нам потрібно вибрати тип MAC-адреси. MAC-адреса – це фізична адреса вашого пристрою, яка вшита з заводу. І тут у нас на вибір є 3 пункти. Це використовувати адресу за замовчуванням, використовувати поточну MAC-адресу або задати свою MAC-адресу, яку буде використовувати роутер. Я не знаю, чи можна буде її потім змінити, але я вибрав, наприклад, значення за замовчуванням. Натискаємо кнопку «Далі». І ось тепер, мабуть, одна з найважливіших вкладок, де ми можемо настроїти нашу назву точки доступу, а також пароль доступу до Wi-Fi мережі. Кнопка Smart Connect дозволяє об'єднати дві наших мережі в одну, так як роутер працює в двох типах діапазону 2,4 і 5 ГГц. Якщо цю кнопку не нажати, ми маємо фактично дві незалежні мережі, кожна з своїм ім'ям і паролем. Якщо ми її натискаємо, ми отримуємо одну мережу з одною назвою і одним паролем. Вводимо назву точки доступу, яку нам потрібно, а також пароль, який ми собі обрали для доступу до Wi-Fi. Натискаємо кнопку «Далі». На цій вкладці ми можемо керувати автоматичними оновленнями програмного забезпечення для роутера. Роутер рекомендує встановлювати цю опцію як ввімкненою, але я завжди її вимикаю і ставлю на ручне оновлення, тому що я думаю, що найкращий варіант – це оновлювати вручну.
Ось в принципі і все. Ваш роутер налаштований. Ось тут при потребі ми можемо змінити мову системи. І ми бачимо ту ж саму сторінку вже з оновленою мовою і всіма підписами. На цій сторінці майстер установки нам пропонує зареєструватися в службі TP-Link Cloud. Ця служба дозволить пов'язати вам ваш маршрутизатор з обліковим записом TP-Link. І тоді ви зможете віддалено адмініструвати вашу мережу через їх додаток, отримувати сповіщення про останнє оновлення прошивки і таке інше. Але мені ця функція, наприклад, не потрібна, тому я цей крок пропускаю. Нижче ви можете зберегти QR-коди для того, щоб потім легко додавати нові пристрої до мережі, скануючи на них ці коди. Але обережно, тому що якщо це зображення відсканує хтось чужий, тоді він зможе користуватися вашим інтернетом. На цій сторінці ми можемо бачити загальну інформацію про нашу мережу. Як бачите, зараз у нас підключений інтернет та увімкнено дві частоти передачі даних. Бачимо кількість пристроїв Mesh, загальну кількість пристроїв клієнтів нашого роутера, які підключені, а також внизу нашу IP та MAC-адресу. На вкладці Інтернет ми бачимо тип підключення, динамічна IP-адреса. Наступна вкладка нам показує самі основні налаштування Wi-Fi у нашій мережі, протокол безпеки, пароль, ім'я мережі. Є можливість увімкнути гостьову мережу, задати для неї пароль, обрати тип частоти, а також є можливість поділитися цією мережею. Вкладка «Додатково» якраз нам показує всі детальні налаштування, які є в нашого роутера. Ось в першій вкладці «Робочий режим» ми бачимо два режими роботи маршрутизатора. Це режим маршрутизатора і режим точки доступу. В режимі маршрутизатора він забезпечує доступ до інтернету як для дротових, так і для бездротових пристроїв, а в режимі точки доступу лише для бездротових пристроїв. Наступний розділ мережа містить у собі ряд підпунктів, перший з яких це статус. Тут ми бачимо поточний статус нашого роутера, всі основні технічні дані, такі як IP-адреса, маска підмережі, інтернет-шлюз, DNS-сервер, адреса внутрішньої мережі, LAN-мережа, параметри DHCP сервера і провайдер динамічного DNS. Ці налаштування нам можуть бути корисні при детальних налаштуваннях певних програм або при ручному конфігуруванні нашої мережі, якщо ви розумієте, як це налаштовувати. На вкладці «Інтернет» ми маємо можливість встановити тип підключення до інтернету. Наприклад, якщо у нас не динамічна IP-адреса, а підключення по логіну і паролю. Тут ми маємо можливість його ввести і підключити наш інтернет так, щоб все працювало. Ці дані вам має надати ваш провайдер інтернету, якщо у вас, наприклад, використовується тип підключення по логіну і паролю. На вкладці LAN ми можемо змінити IP-адресу нашого роутера і маску внутрішньої мережі. І якраз вона визначає максимальну кількість клієнтів мережі. Якщо нам потрібно більше 254 клієнтів, тоді змінюємо цей параметр. Наступна вкладка дозволяє увімкнути послугу IPTV VLAN, надану вашим провайдером інтернету. Вкладка DHCP сервер якраз дозволяє налаштувати кількість IP-адрес, тобто клієнтів, яких можна під'єднати до нашої мережі, налаштувати їм час видачі IP-адреси і задати жорстко зарезервовані IP-адреси. У вкладці динамічного DNS нічого не змінюємо, якщо не знаємо, що таке DNS-сервер і навіщо він треба. Це ж стосується вкладки маршрутизації. Якщо ви вмієте налаштовувати маршрути і їх дійсно потрібно налаштувати, тоді змінюєте їх на статичні маршрути. TP-Link ID – розділ для адміністрування нашого з'єднання з хмарним сервісом TP-Link, якщо ви в ньому зареєструвалися. EasyMesh – вкладка, що дозволяє розширити зону покриття вашої Wi-Fi мережі з використанням пристроїв EasyMesh і OneMesh, якщо їх налаштувати до нашого роутера як дублюючі пристрої. Вони значно розширять зону покриття вашої мережі. Якщо стандартного покриття до 50 метрів прямої видимості без стін вам недостатньо. Група бездротова мережа призначена для налаштування нашого Wi-Fi. В пункті налаштування бездротової мережі ми можемо вимкнути наш Smart Connect, розділивши Wi-Fi на дві незалежні мережі. Можна змінити ім'я мережі, задати пароль, вибрати протокол безпеки, а також налаштувати потужність Wi-Fi передачі. Для невеликої квартири чи будинку достатньо низького рівня сигналу. Якщо у вас грубі армовані стіни або великий будинок, тоді підвищуйте потужність передачі за потреби. У розділі «Гостьова мережа» ви можете увімкнути гостьові мережі на 2,4 чи 5 ГГц і дозволити вашим гостям або бачити один одного в мережі, або навіть дозволити їм доступ до вашої локальної мережі.
Досить цікава і корисна функція, якщо ви хочете роздати комусь інтернет, не пускаючи їх водночас до пристроїв вашої домашньої мережі. У розділі «Розклад бездротового зв'язку» ви можете налаштувати час, коли ваша бездротова мережа вмикається і вимикається автоматично. Зверніть увагу, час на маршрутизаторі має бути встановлений правильно, інакше розклад буде працювати не в ті години, коли потрібно. У розділі VPS ми можемо вимкнути цю функцію та додавати наших клієнтів без вводу пароля на Wi-Fi, а фізично натискаючи кнопку VPS на маршрутизаторі і на цільовому пристрої. Але будьте уважні, якщо цю кнопку використовувати невірно, можна випадково скинути налаштування роутера до заводських. Щоб скинути налаштування до заводських, потрібно цю кнопку нажати і тримати певний час. Розділ розширених налаштувань для просунутих користувачів, які розуміють, що це за налаштування і для чого вони потрібні. Якщо ви знаєте, для чого ці налаштування, тоді ви можете їх тут змінити. Якщо ні, тоді нічого не змінює. VDS розшифровується як Wireless Distribution System. Це метод роботи мережі, в якому один роутер співпрацює з іншим для розширення зони покриття Wi-Fi. VDS дозволяє декільком роутерам об'єднати свої зусилля для розширення зони покриття бездротової мережі. Тож, якщо маєте інший роутер, що теж підтримує цю функцію, можете вмикати і розширювати зону своєї мережі. Надпереадресація портів. Потрібно її вмикати, коли ви хочете, щоб зовнішній користувач чи сервіс, наприклад для віддаленого доступу, онлайн-гри або відеоспостереження, міг безпосередньо підключитися до конкретного пристрою у вашій домашній мережі. Вкладка Port Triggering дозволяє вказати віртуальний порт, який дозволить пристроям у вашій локальній мережі відкривати певні зовнішні порти та пересилати дані з інтернету на цей пристрій, що відкрив порт. UPnIP дозволить пристроям у вашій мережі динамічно відкривати такі порти для певних додатків, наприклад, відеоспілкування чи мережевих ігор при потребі. DMZ дозволить експортувати параметри конкретного пристрою у вашій локальній мережі до інтернету для використання таких додатків як онлайн-ігри або спілкування у реальному часі. Батьківський контроль дозволить задати час та обрати пристрої, для яких потрібно обмежити використання інтернету. Вкладка QoS дозволить визначити пріоритет для інтернет-трафіку на певних пристроях, щоб гарантувати їм швидше з'єднання відносно інших пристроїв. При потребі можна змінити параметри міжмережевого екрану, але рекомендується їх залишити по замовчуванню. Дуже корисною є вкладка контролю доступу, яка дозволяє жорстко визначити перелік пристроїв, яким можна або заборонено доступ до вашої мережі. Тобто, навіть якщо якийсь пристрій буде знати ваш пароль до Wi-Fi, але не буде включений у білий список, тоді він не отримає доступ до вашої мережі. Те ж саме, якщо цей пристрій є у чорному списку, тоді він теж не отримає доступ до мережі. Єдиний мінус цього налаштування в тому, що кожен новий пристрій вам доведеться налаштовувати до мережі вручну, вводячи його MAC-адресу. Пункт IP MAC-прив'язки схожий до попереднього пункту. Тобто, якщо якийсь пристрій буде знати ваш пароль до Wi-Fi або підключений фізично до кабелю, але він не буде мати відповідне співпадіння своєї MAC-адреси плюс IP-адреси, тоді він не отримає доступ до вашої мережі. Ще одні розширені налаштування безпеки ALG. Якщо ви не знаєте, як їх налаштовувати і для чого вони, тоді краще не чіпайте і залиште їх як є. Пункт IPv6 дозволяє вимкнути з'єднання по IPv6 адресі, якщо ваш інтернет-провайдер надає таку послугу. Якщо ви не знаєте, чи він надає таку послугу, можете сміливо цей пункт відключити. Група вкладок «Система» дозволяє отримати інформацію щодо системи. Оновлення ПЗ дозволяє оновити програмне забезпечення роутера, так звану прошивку. Але моя вам порада, якщо все працює, краще не оновлюйте. Довше ваш роутер тоді прослужить. Наступна вкладка дозволяє встановити параметри резервного копіювання і відновлення налаштувань роутера. Дозволяє відновити заводські налаштування і повернути попередню версію налаштувань. На вкладці адміністрування ми можемо змінити пароль до нашого роутера і визначити тип пристроїв, з яких ми можемо адмініструвати роутер. Системний журнал покаже нам усі важливі події, які відбувалися на роутері. Налаштування CVMP вмикає відповідний протокол для віддаленого керування роутером. Діагностика дозволить нам провести різноманітні тести зв'язку. Наприклад, коли немає інтернету, тут ми можемо перевірити, чи можемо ми взагалі достукатись до нашого провайдера. Вкладка «Час та мова» дозволить обрати мову інтерфейсу для цього веб-інтерфейсу налаштувань, також налаштувати дату та час на роутері або отримати їх динамічно з інтернет-сервера. Вкладка «Перезавантаження» дозволяє перезавантажити ваш маршрутизатор або запланувати це за певним розкладом.
Світлодіодні індикатори дозволяють налаштувати індикацію світлодіодів на маршрутизаторі та встановити їм відповідний режим вимкнення на потрібні вам години. Тобто, якщо ви не вимикаєте пристрій на ніч, ви можете вимкнути цю індикацію, якщо роутер знаходиться у вашій спальні і ви не хочете вночі намагатись заснути під цю блимаючу дискотеку. Ось і все. Це всі налаштування, які дозволяє зробити цей роутер. Тепер я вам розкажу про свій досвід використання. Цим роутером я користувався більше 7 місяців, і за весь час використання він себе зарекомендував як надійний швидкий маршрутизатор з простим, але дуже гнучким налаштуванням. Він у мене працює з хорошим сигналом на мінімальній потужності Wi-Fi в радіусі 20 метрів через кам'яну стіну товщиною пів метра. Сигнал стійкий і швидкість висока. Ні разу за весь час роботи він не завис або не було такого, щоб він не видав адресу на пристрій клієнта. З'єднання на ньому не відвалюється, він не перегрівається. Єдиний мінус, який я можу зазначити, це його споживча потужність, а саме 12 Вт, які він споживає при роботі, що в порівнянні з роутерами попередніх моделей є трохи більшою, проте існують і моделі, що в 2 рази ще більш енергозатратніші, ніж цей роутер. Тому в цілому я ним задоволений, даю йому оцінку 10 з 10 балів і рекомендую його до використання. На сьогодні це, мабуть, одне з найкращих рішень з такими характеристиками в цьому ціновому діапазоні. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайк, для мене це дійсно важливо. Напишіть свій відгук, якщо маєте досвід використання цього роутера або маєте що додати до цього відео. До нових зустрічей!